Привіт, друзяки! А Оля нам зараз розповість історію новорічної ялинки, тому що ми про неї погано трішки знаємо, якщо звичайно, чесно. Звичайно, розповідаю. Нам, мабуть, важко уявити Новий рік та Різдво без ялинки. Майже це неможливо, так? Ну так, це правда. А прикрашати це дерево стало гарною традицією. Чи знаєш ти, Яло, звідки вона виникла? Ні, не знаю. А хто повісив першу іграшку і запалив святкові вогні? Також я не знаю, думаю, друзі також не знають. Ця історія досить давня і бере свій початок з 1605 року із Франції. Згодом німецька протестантська община запозичила цей звичай і собі. А звідти традиція прикрашати ялинку розійшлася по всьому світу. А що було далі? А далі вважалося, що таке право мають лише дворяни і купці. Розповсюдився цей звичай лише у другій половині 19 століття і залишився дотепер. Як і колись сьогодні ялинка – це символ перемоги над смертю. Символ, що захищає сімейне вогнище від злих духів і людей поганих, і від поганих чи думок, і поганого настрою. Ой, ти знаєш, Оль, така цікава історія. А я знаю також декілька найоригінальніших ялинок світу. А ну розповідай. Штучно створені ялинки, ніколи не перевершать натуральних, хоча б тому, що вони не пахнуть хвоєю. Проте такі оригінальні штучні ялинки порадують нас не менше. Так, приміром, було створено ялинку з 40 тисяч використаних пластикових пляшечок, яку встановлено у латинському місті Каунас на площі перед торговим центром. Нічогенько собі. А наступна, не менш дивна ялинка з магазинних кошиків. Її висота 10 метрів. Щоб створити таку ялинку, знадобилось 86 металевих кошиків. А от ялинка з венеціанського скла на острові Мурано вважається однією із найдорожчих та найкоштовніших у світі ялинок. Ялинка з кристалів Сваровські представлена в сінгапурському магазині. Ого! Ялинку з тисячі пляшок спорудили у Шанхаї. А от дуже незвичайна ялинка. 600 тисяч деталей Лего. Це 172 частини, що з'єднані між собою сталевими стержнями. Висота цієї ялинки 11,5 метрів, а вага майже 3 тонни. А ось оригінальний художник Томас Денінгер створив ялинку із компакт-дисків та аудіокасет. О, як цікаво! А ще цікавіше, що в Ріо-де-Жанейро на озері Родріго де Фрейтас за традицією встановили різдвяну ялинку. Це 85-метрове дерево, яке вважається найбільшим у світі. Розташоване воно на воді. Вага такої ялинки 542 тонни, здається. Ого! О, нічого собі, вона ж така важка. Ага. А ось найдорожча ялинка у світі і її вартість 11 мільйонів американських доларів. І прикрашена новорічна красуня дорогоцінностями від відомих світових брендів. А от іще одна незвична ялинка нагадує буквену піраміду. І справді, ялинка вражає нас своєю чарівною красою. Тож, і ви, друзі, наряджаючи красуню, будьте у веселому настрої. Тоді і ви будете гарними, і ялинка також. І, до речі, ваші оченята світитимуться від щастя. Тож, переглядайте наші передачі ВКонтакті у групі Ялоля, і ми разом проведемо новорічні свята. До зустрічі! Бувайте! Яло заповнить Олю, і з'явиться умить. Ялоля!